Друзі, як і обіцяв, сьогодні ми будемо створювати ось таку красоту за допомогою Stable Diffusion. І це все буде безкоштовно, не використовуючи потужності вашого комп'ютера, точніше відеокарти. Тим паче, якщо вона у вас відсутня або менше за троєчку, немає 6 гігабайт на ній оперативки, пам'яті, то можна, скажімо так, не перезавантажувати свою систему, а то нічого не вийде, виб'є помилку і так далі. Що ми для цього будемо використовувати? Тут відразу скажу, немає жодного програмування, хоча ми будемо використовувати мову програмування Python. Але вам не потрібно знати, ви просто берете і повторюєте те, що роблю я. Весь код я залишу під відео. Вам по факту прийдеться зробити мінімум кроків, а потім уже експериментувати з промптами вже як завгодно, що завгодно, кого завгодно будете генерувати. Я вам покажу бібліотеку, яка дає максимально реалістичні ефекти, їх набагато більше. Я вам покажу, де ці бібліотеки знаходяться. Ви можете потім заміняти, тестувати, пробувати і так далі. Почнемо з самого початку. Вам потрібно буде запустити Google Colab. Це ідешка, де якраз ми будемо писати даний код. Ось вона виглядає, ви нажимаєте Google Colab, попадаєте в таке вікно, потім нажимаєте New Netbook. І попадаєте в такий нетбук, якраз де будемо писати ми даний код, який, як я сказав раніше, я вам просто додам, щоб ви, як кажуть, лише раз не парились. Але. Так, поїхали. Щоб далеко не заходити, ми починаємо створювати код. Так, все, що я додаю. Робите так само. Нічого не придумуєте свого, тому що результат може бути не дуже приємним. У вас, наприклад, не запуститься. Що означає кожна? От зараз на даний момент ми завантажили дві бібліотеки, і третя ми з GitHub адвантажуємо Diffusion з бібліотеку. Наступний крок після цих трьох. Знову нажимаєте код. І ми зараз вставимо image to image. Бум-бум-бум. В принципі, ось цей код, але він не відреагував. Я його не редагував, тому я додам під відео уже такий готовий. Де вже в ньому передбачений промпт відповідний, потім промпт негативний, це те, що ми не хочемо бачити. Потім в ньому вказано параметр висота, ширина. Так, в принципі, всі налаштування я зробив. Ви просто копіюєте його. Просто банально візьмете такого Ctrl-C, Ctrl-V, вставите, і потім дуже-дуже важливо. Ось тут є така фішка. У мене зараз T4 стоїть, у вас не буде T4 стоять. Ви заходите в runtime, change runtime, і отут ви повинні обрати T4 GPU. Для чого це потрібно? Потім нажмете Save. На простому CPU або TPU у вас працювати не буде, буде вибивати помилку. Але може вибити помилку, що на даний момент це функція недоступна, там заплатіть і так далі. Почекайте якусь годину, півгодини, знову спробуєте, і можливо ви попадете, тому що це створюється нова віртуальна машина, і багато людей на даний момент користуються даною функцією. Ну, халява, ви самі розумієте. І ви зможете потім використовувати всі потужності віртуальної машини T4 GPU. У вас буде ось тут отака галочка T4. Обов'язково просто зверніть увагу. Потім, коли ви вибрали і підключилися, нажмете тут буде Connect. Він зв'яжеться і у вас T4
Т4 з'явиться. Потім знову процедура. Нажимаєте спочатку тут і чекаєте, поки він підвантажить бібліотеки. У вас займе це 36 секунд десь плюс-мінус. Після того, як ця завантажилась, ви нажимаєте ось тут, і у вас запуститься бібліотека, уже запуститься сам процес генерації картинки, і в результаті ви отримаєте щось подібне. Де брати самі промпти? Ви можете їх писати, або можете зареєструватися теж на дуже класному ресурсі, де я генерую частину картинок. І тут є просто от бібліотека цих картинок уже з промптами, які писали до вас. Ви можете, наприклад, обрати ось подобається вам ось ця. Копіюєте промпт, можете самостійно його писати. Не знаю, це на ваше побажання. Так, і вставляєте його, наприклад, сюди. Не наприклад, а якраз ви вставляєте його промпт. І нажимаєте запустити. Він знову прораховує, дивиться це все, і через декілька секунд, враховуючи те, що ми використовуємо віртуальну машину на якомусь невідомому сервері, а не у вас на компі, процедура займає певний час. Ну і плюс у мене досить великий промпт написаний. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Можна паралельно просто дивитися, яку картинку ми наступну згенеруємо. О, тут теж був вже негативно навіть промпт написаний. Можна спробувати, потім буде, крім дівчат. О, а ми додамо ельфійські вушки до неї. Так, зараз подивимося, чи згенерувало воно. Ось у нас така ета вийшла. І ми давайте додамо. Прикол такий. Hero так. Ельфійські уха. Судимося, мовно швидше згенерує, враховуючи те, що вже картинка ця є в його. Хоча кожного разу він буде генерувати щось нове, тому все-таки прийдеться зачекати. І давайте скопіюємо якогось мужика, щоб не говорили, що ми тільки жінок робимо. Так, Romantic Using Leonardo Diffusion тут використовується. Теж можна встановити і дану бібліотеку і попробувати її поюзати. Так, що він тут думає? Щоб у нас получилася ельфійка. О, але є яка у нас класна получилася ельфійка. Ну, повторююсь. Гратися ви можете як завгодно і з чим завгодно. Так, ну спробуємо мужика, він зараз нам зробить. Чи тільки він нам красивих дівчат робить. Тому що під кожен, скажімо, відповідний напрямок потрібно ще підбирати свою бібліотеку. Пам-парам-па-пам-па-пам. А що в нас можливо є? Можна на інших ресурсах взагалі шукати. Я бачив, там ще є бібліотеки, різні блогери пропонують, де теж є готові вже картинки, з яких ви можете взяти промпта. Так, і які в нас тут бібліотеки використовували? Leonardo Vision. Ну, всі ці бібліотеки можна додатково встановлювати. Або додатково, або, як на мене, використовувати дану бібліотеку, тому що часом буває, ух, офігеть, що це він таку зробив штуку. Мужик не получився. А вийшло щось інше. Ніфіга сі. Illustration containers, hate rituals, roman music, strong, quick. Цікаво. Ну, ладно. Вийшла гречанка, а не мужик. Ну, в принципі, задачу, як кажуть, ви поняли. Тепер берете під відео, копіюєте, вставляєте і граєтесь. Якщо будуть якісь додаткові запитання, ставте їх, взагалі підписуйтесь на мій канал, якщо вам такі подібні речі будуть цікаво, будемо створювати щось нове прикольне, не тільки Stable Diffusion, тому що існує величезна кількість різних інструментів. За допомогою штучного інтелекту будемо
тестувати все. Дякую за увагу і всім до побачення. Підписуйтесь.